Добрий день, Юрій Васильович. Доброго дня, пане Олександре. Прийміть найщиріше вітання з прийдешнім новим роком. Зичимо щастя, здоров'я, благополуччя, родинного затишку на як найславетнішому відеоблогеру Полтавщини. Спасибо здоров'я большое, Юрій Васильович. І мирного неба над головою. Всім бажаю, щоб Путін здох, Україна процвітала. Щоб швидше війна кончилась. Так. І маленький комплімент від братів Бубликів. Спасибо, Юрій Васильович.